Довж двох тижнів у Хмельницькому триває літературний фестиваль Слово єднає. У його рамках відбуваються зустрічі із авторами і не лише місцевими. Відтак до нашого міста завітав творчий дует Анастасія Нікуліна та Олег Бакулін. Саме вони гості програми Вічна віч. Тож вітаю вас, глядачі, і вітаю вас у нашій студії. Вітання. Отож, Анастасія, Олеже, ви приїхали на фестиваль слово єднає, що для авторів означає ось така участь в літературних фестивалях і можливість саме такого живого спілкування із читачем? В Першу чергу це визнання. Коли нас запрошують на такі фестивалі, ми завжди раді того, що люди продовжують читати, люди продовжують читати хорошу літературу, і ми можемо залучити більше читачів, розповісти їм про те, які не лише наші класні книжки, а наскільки класна література є в принципі. Бо коли ми мандруємо. По різним усюдам часто стикаємося з тим, що читання вважається або нецікавим, або ж не захоплюючим. І коли автори можуть приїхати до своїх читачів і розповісти їм, що ні, ми живі автори, ми цікаві, ми класні, ми молоді, ми такі як ви. Це стимулює як і молодь, так і людей 20+, читати і відкривати для себе нові світи. Фестивалі і мандри це такий ковток свіжого повітря, тому що два роки карантину, жодних презентацій, жодних подій. І вже кожна віртуальна така зустріч, вона вже настільки набридливана, настільки нежива, нещира, коли ти не бачиш очей, коли ти говориш, наче сам з собою. Так, ти mm -hmm. собі теж подобаєшся, ти можеш поговорити з гарною людиною, але ти хочеш людей, ти хочеш очей, хочеш живого спілкування. Бо читачі є співавторами книг. І коли ми проводимо презентацію, то вже презентація проводиться у в співавторстві з читачем, з глядачем. І коли людина читає книгу, вона теж є співавтором, тому що творить власне світ, який ми описуємо, у себе в голові. <гументно> Які книги привезли в Хмельницький? Що презентуєте читачам? <гументно> <гументно> ми сьогодні привезли чотири книги Три мої сольні і одну найсвіжішу, таку у співавторстві. <гументно> а почнемо, мабуть, з найсвіжішої це гостросоціальний психологічний трилер, який називається Більше нікому. Він про те, як чоловік, здобувши певну славу, його. Можна в сучасному світі порівняти з блогером, на якого звалюється мільйон підписників, так? вимоги певної до твоєї такої, до твого такого іміджу, твоя твій певний бренд, твоя певна марка, яку ти мусиш постійно тримати, тому що цього від тебе очікує твоє оточення. Тобто не сама зірка, а не сам якийсь там талановитий художник, як в нас у нашому творі. Він не сам створює свій образ, його образ створять глядачі, його поціновувачі. І коли на нього звалюється вся ця слава, він піднімається наверх хайпу, наверх епотажу і раптом зникає. І ніхто не знає, де він, Жодне мистецьке коло, жодні поціновувачі, друзі, ніхто. Але з'являється такий типовий офісний працівник, який називається Руслан Шовковий, який продає пігулки для схуднення. Тобто зовсім кардинально різні сфери. І все було би нічого, якби до нього на роботу в офіс не приходить поліція і не каже, що його звинувачують у вбивстві неповнолітньої доньки депутата, тому що з місця вбивства було вкрадено картину авторства Лана Шовкового. І Руслан розуміє, що він не пам'ятає, чому покинув малювати, і взагалі де він був, 6 років свого життя. Тобто це така психологічна проза, екшен, який тримає в постійному напрузі, бо ти не знаєш, хто злочинець, хто насправді. І Руслан разом з читачем буде згадувати, де ж він такі. Забув ці ці роки, так і хто він насправді, чи той, кого я вважали, чи той, ким він себе вважає сам mm -hmm. цікаво. Ну думаю, заінтригували так, читача. Ця книга, е мабуть, найгостросюжетніша е з нашої спільної літератури і з сольною літературам Сінікульною, тому що це не та книга, де ви сідаєте і розслабляєтесь. Це та книга, як якісний фільм чи серіал, який тримає в напрузі до кінця mm -hmm. і. Ви ну не розумієте, що відбувається а в кінці, ви як розумієте, такі ого, оце несподіваний поворот. Більше того, це є гостросюжетний психологічний трилер і названий він так жанр виборний, не просто так, оскільки, хоч книга і художня, але вона піднімає дуже багато серйозних питань, з якими стикаються люди в повсякденні. Тобто, ціна слави, про яку вже сказала Настя, про те, як робити з. Як поводитися, коли ви стали несподівано відомими, uh -huh. і були до цього не готові. Про те, кому можна вірити, а кому можна кому ні, чи можна вірити самому собі, що таке дружба, що таке любов, врешті-решт, і чи готові ми нести відповідальність за речі, які ми робили, і за ті, які не робили. Тобто, ну, це так з тих книг, які тримають в напрузі. Якщо цікава книга, яка тримає в напрузі, але робить це більш такому підлітковому. Легкому жанрі. Книга зграя, вона розповідає про паркур, це такий вид спорту, який часто асоціюється зі стрибками по дахах, робить робінням якихось трюків і всякого такого. Хоча насправді це є вид спорту, і там є теж усі необхідні засоби безпеки, ну і правила, як такі. Але це розповідається про вуличний паркур, про хлопців, які групу хлопців, які живуть у Львові, і роблять люблять робити різні трюки. І в них це виходить. У них така. Справжня чоловіча, хлопчача дружба. А потім в їхньому оточенні, в їхньому, їхній команді з'являється дівчина і розпочинаються події книжки. Проте, можливо, чимось перегукується питання дружби, але тут в зовсім іншому, в зовсім іншому. Ключі спектрівта, угу. оскільки тут головні герої це і підлітки, і в них типові підліткові проблеми. І коли з'являється дівчина, вона не те, щоб дівчина з'являється і все псує, але вона показує тих друзів з іншої сторони. З'являється питання кохання, з'являється питання справжньої дружби, питання якоїсь відповідальності з ті чи інші речі. Бо, зрештою, які всі підлітки вони роблять. Різні речі досить спорні. І ця книжка дозволяє поглянути на це під іншим кутом, а ще вона досить достовірна в плані спорту, тому що Анастасія сама займалася паркуром. Потрібно е, не забувати про книгу Сідля моря або Білий Кит. Це є сольна книга Анастасія. А, навіть не сольна, а перша сольна Дебютна. книга. Це та книга, яка отримала багато нагород е, українських. Е, і та, яка вже має екранізацію, короткометражний фільм, по якій було поставлено кілька. Театральних постановок, одна навіть з А, і це та книга, яка рекомендована для включення в українську літературу в школі, в шкільну літературу. Чому вона така настя? <рес> так, у вас справді є театр «Пармезан», і він ставив вистави за моєю сіллю. Мені було дуже приємно і почесно. І вони зібрали горого нагород за цю виставу. І я розумію, чому. І зараз я була нещодавно в Тернополі, там теж ставили виставу за книгою. Була така цікава ситуація. Мені надсилають читачі фото з афішою кажуть: Вітаємо! У тебе вистава в Тернополі? Я кажу, яка вистава? Я нічого про це не знаю. Виявилось, що є в театральну студію прийшла дівчинка, яка принесла мою книгу, і сказала режисеру, що хочемо ми поставити за нею. Режисер каже: це ж не сценарій, тобто це не п'єса, це книга. Як ви собі це уявляєте? А вона каже: ми все зробимо. Ми ну, все напишемо, ми там допрацюємо, ви просто нам поставте. І він такий: ну добре. І я пам'ятаю, Тернопільський театр вщент заповнений батьками, вчителями, тобто не було жодного вільного місця. І мене режисер запросив якраз на виставу, запросив до слова, і це було просто неймовірно стояти в театрі, коли просто сотні глядачів, і вони всі чули, вони всі чули, і бо саме те, що я хотіла сказати, найяскравіше було вказано в п'єсі. Тут є багато гостросоціальних проблем, це власне стосунки батьків і дітей. Чому ця книга писалася більше для батьків? Бо хотілося, щоб вони бачили дві сторони конфлікту, коли є певне непорозуміння в родині, так? Як це переживають батьки, коли хочуть якнайкраще? Як це переживає дитина, яка теж любить батьків і теж хоче якнайкраще? І що стається, коли ти шукаєш друга на стороні, тобто в інтернеті, коли ти не знаєш, хто ховається за симпатичною аватаркою, на якій стоїть умовний кит, чи футбольний м'яч, чи симпатичний хлопець, ніколи не знаєш, хто там і які в нього є для цього мотиви. Друга історія це про те, власне, кити мають вже певну асоціацію, так, певний такий а, сумнозвісний бренд, скажімо, і, власне, білий кит, який є в мене в творі. Він теж має свою історію, і мені було дуже цікаво докопатися до суті з психологічного боку, не дарма ми пишемо психологічні трилери. Чому людина так чинить? А вже між рядками тебе зачіпає щось особисте, щось особливе. Якщо це булінг і в тебе таке було, то тебе зачіпає булінг. так? Якщо це було знайомство в інтернеті, де тебе надурили, це буде знайомство в інтернеті. Якщо це конфлікт з батьками, це батьки, конфлікт з дітьми це діти. І завжди в кожного читача є щось особисте, чим він доповнює цей твір, і цей твір стає а, саме, скажімо так, такою ниточкою саме в його проблему, в його тем. Тому ця книга може стати такою особливою для кожного читача, який знайде щось своє для цього. І дійсно, якщо вона буде сприяти тому, щоб діти і батьки порозумілись, то це взагалі супер. Так, Дякую на фоні е, попередніх трьох книжок, е, таких серйозних, важких в тій чи іншій мірі, бо вони піднімають. Серйозні питання. Завірюха виглядає максимально лайтово, максимально спокійно і плавно, тому що це є роман-чар. А той, коли ви хочете дати книжку, не для того, щоб сидіти такі в напрузі, що відбувається, або плакати і міняти серветки, коли ви хочете просто розслабитися і насолодитися чудовою історією. Дуже часто, в принципі, в нас якому свідомості українська історія, український міф асоціюється з козаками, асоціюється з якоюсь шароварщиною. Однак дуже часто багато хто забуває про те, що український міф це ще різні істоти ще слов'янського походження, духи, казки, в тому числі міфи. Про це є ціла серія книг відомої письменниці Дари Корній. І ця вірюха вона зачіпає ту саму тему про те, як. Живуть звичайні люди в не в древності, я би навіть сказав, в давні часи, можливо, вигадані, можливо, ні. Однак, це історія про любов, любов звичайної дівчини і незвичайного хлопця, яка які намагаються чиї роди ворогують, і які намагаються знайти своє кохання на фоні темряви, яка наближається. Це історія, коли ви, хоча вона тримає в напрузі, але ви впевнені, що там все буде в кінці добре. Ну або не буде, не буде Але ви отримуєте задоволення, таке тепле задоволення від цієї історії, від цієї мандрівки, як від хорошої казки і від чудової любовної лінії, від бойових сцен, від a, відчуття важливості. А ще Настя розповідає, що ця книга виконує бажання. Ого. Так, це завірюха це для мене така казка для дорослих, це втілена мрія. Чому? Тому що завірюха саме вона привела мене до перемоги в міжнародному конкурсі Коронація слова, який є мрією для багатьох авторів, для поетів, для тих, хто пише пісні, кіносценарії, просто сценарії п'єси. І я подавалася на цей конкурс три роки поспіль. З 2013-го, коли була історія написана, і щороку я її доповнювала. Тобто, спочатку була в мене лише романтична лінія, потім вона обростала подіями, обростала світом, обростала побутом, тобто давала більше життя. І врешті, у 2016 році я здобула перемогу. а Ще пізніше, за кілька років, вийшла книга. Тому для мене особисто, вона, як здійснена мрія, така казка справді mm -hmm. для дорослих. Ми от були, їздили зараз по а, різних подіях, по книжкових толоках у різних містах. І до цього, наприклад, у Червонограді, у Миколаєві розкуповувалися більше нікому, в першу чергу, як трилер. От, і ми приїхали. У, ми приїхали а, от зараз. Ми були, де ми були зараз, Олег? Стрию. Ні, ні, а в Новолинськ. Новолинськ. Mm -hmm. Так, так, так. В Новолинськ ми приїхали, і люди приходили з конкретним запитом. Кажемо, ми хочемо щось добре, щось тепле, бо зараз холоди, mm -hmm. а, щоб почитати вдома, зігрітися? І я кажу, завірюха, це воно. І вона просто вся розійшлась, і мені найбільше запам'яталась бабуся, яка підійшла до мене і каже: От хочете щось добре, щось тепле чи маєте щось про любов? Я кажу, ось тут буде гарна романтична лінія. Вона каже: знаєте, я так хочу таке прочитати, бо це ж як так прожити стільки років, а цього не відчути. І каже: дякую вам за те, що ви пишете такі книжки, що. Як справжня магія, що можна прожити ще кілька життів, кілька сотень життів, залежно скільки прочитаних книг, і відчути те, чого бракує в житті, ми ні в якому разі не кажемо, що потрібно забути про реальний світ, тобто повністю сховатись в книжках. Ні, ми живемо тут. У нас життя все таки в реальності. Але отримати додаткові суперсили, отримати додаткові можливості відчути щось таке, чого тобі бракує, чи це гостра історія і втікати від маньяка, так чи самому стати маньяком десь в творі, тобто безпечно прожити будь-яку гостру ситуацію, отримати неймовірні романтичні пригоди, отримати фантазійну історію і подумати, як це, коли ти володієш якимись суперсилами, чи вирішити якесь гостре завдання, стати детективом це все можливо. І в книжках це трошечки крутіше ніж в фільмах. Бо ти сам собі режисер, і ти можеш бути головним героєм або будь-яким іншим героєм, який спостерігає за цим. Ми думаю, це так. читачів підуть бібліотеки або в книгарні будуть обов'язково шукати ваші книги? Так, більше, ваші? більше того, ми часто приїжджаємо по школам, їздимо по бібліотекам, стикаємося з молодшою аудиторією, і дуже багато хто не читає книжки, тому що вважає їх ну, нудними, нецікавими. І, зрештою, дуже часто в школах викладачі української літератури трошки відбуваються бажання, бо вони змушують читати І програма. Теж тата та, та, та така не сильно актуальна. І вони змушують читати дітей, а діти не люблять, коли їх змушують. Тому, коли ми приходимо, ми намагаємося більше показати наскільки книжка крута і заохотити. Тому ми популяризовуємо таку річ, як буктрейлери. Mm -hmm. Це є трейлери до книг, і до кожної з наших книг є свої буктрейлери, які показують, що Книга <кій>, може бути цікавою, може бути динамічною. Головне, дати їй шанс відкрити першу сторінку, перші 10 сторінок і спробувати. Те, що вона може не сподобатися, це вже інше питання. Але коли ти спробував, зрозумів, що твоє, що не твоє. Ну це найголовніше. Тобто, ви такий шукаєте до сучасного читача, так, який так. вже такий більш в цифровому світі, так росте такий свій підхід. Так, і я кажуть, що а, немає книг поганих, так я просто ті книги, ти свою книгу ще не знайшов. Тобто. Кожній людині можна підібрати свій ключик і свою книгу, яка буде відповідати його захопленню, а чи відповідати на його запит, що турбує, і болить йому саме зараз. Чи його просто розважить і зможе розслабити, так, скинути оцей тягар проблем, тягар буденності, забутися в якомусь чарівному світі. Все можливо важливо просто спілкуватися, знаходити спільну мову і не боятися цього виклику, челенджу, що тебе не сприймуть, так, тебе не почують, що до тебе буде ставитись зверхньо, мовно кажучи, коли ти приходиш в нову аудиторію, найчастіше в молоду аудиторію, а до тебе ставляться трошки з упередженням, бо мають своє вже таке. Міф стереотип про літературу, що література це або складно, або важко, або нудно, або дуже депресивно і сумно, і пригнічує. І ти їм показуєш трошечки зворотній бік, що література буває різною, і кожен двір по-своєму важливий. Класика важлива, тому що ти маєш розуміти, як було колись. І зрештою, в класиці, як і сьогодні, проблеми ті самі: просто змінюються декорації. А соціальні мережі можуть якось популяризувати літературу, тому що це особливо актуально для батьків дітей підлітків кажуть: от сидять цілий день в соціальних мережах, як їх от привчити до читання. Важливий нюанс не потрібно вчити дітей до читання, не потрібно змушувати казати, що коли ти не читаєш, то ти якийсь не такий, а коли ти читаєш, ти якийсь ось такий, потрібно показати, що література може бути таким самим цікавим методом донесення інформації, як комп'ютерні ігри, як серіали, як телебачення, як театри це все одна форма. Ну це все різна форма одної суті. Донесення якоїсь цікавої історії до споживача. Тому соціальні мережі навіть зараз е, живуть своїм окремим життям, той самий TikTok, той самий Ютуб, Інстаграм, з'являться чим далі, тим будуть з'являтися нові е, джерела цього, mm -hmm. цього отримання цікавого контенту. І е, ми бачимо, коли ми мандруємо, тим, що світою е, прошу Україною е, з презентаціями. Ми бачимо тим, що дуже багато хто цього не розуміє і намагається триматися за те, що має бути класика, ось така, має бути література, ось така. Е, особисто моя думка, це що. Література має підлаштовуватися під цифрову епоху. Література має робити яскраві обкладинки, має робити яскраві тексти, має захоплювати з першої сторінки. Тому що зараз діти, ти, зрештою, дорослі, вони звикли читати короткі пости. Uh -huh. Вони не читають довгий текст. Фейсбук зараз лишається для старшої аудиторії, які готові читати довгі пости. Той самий час, як молодь, іде більше на Тікток, де взагалі візуальне показання донесення інформації. На інстаграм, де короткі пости, тому що втрачається увага. Тобто, якщо тебе не захопило, ну навіщо себе мучити, це якщо можна проскролити і перейти до наступного контенту. Література має до цього підлаштовуватися, і тому соціальні мережі е, мають письменники, букблогери мають змінювати своє метод донесення інформації, робити це цікаво, весело і динамічно. І на рахунок соціальних мереж є е, е, як звичайні блогери. Ми тішимося, що в Україні є досить активна спільнота букблогерів. Це є. Підлітки, діти навіть різної вікової категорії, які читають книги і які популяризовують книги, залишають відгуки, і, власне, доносять думку, що книга це цікаво, динамічно, роблять фотографії, і це круто, це круто читати. Не тому, що ти якийсь особливий, там більш начитаний, а хто не читає, той більш дурний і недалекоглядний. Це круто поринути в історію, а потім її розказати, а потім показати, поділитися. Ну, зрештою, ми всі хочемо друзям розповісти, що. О, я отримав таку класну інформацію і хочу з тобою поділитися. І неважливо, з яких джерел, чи це було телебачення, чи це було кіно, чи книги. Це просто інший метод донесення інформації, і він теж дуже крутий. Угу. Якщо ми говоримо про соцмережі, так, то а, так само зараз формується м, така ідеологія, скажімо так, що не від книги до автора, а від автора до книги. А, я інстаграм залежна, як багато сьогодні людей. Хоча я люблю пости в Фейсбуці, але в мене там дуже різні аудиторії. Так? Тобто, в Фейсбуці більш доросліша аудиторія, але в Інстаграмі так само є, дуже різно. І е, там, власне, я веду блог, я розповідаю не тільки огляди книжкових новинок, я співпрацюю з видавництвами різними, дуже багато читаю. Моя суперсила це швидко читання. Тобто з мене жартують друзі, коли я там приношу нові книжки, каже «А ну це тобі на кілька годин. Тобто, mm -hmm. все. І я розповідаю про життя сучасного письменника, і цими постами, власне, цим своїм блогом я можу зацікавити людей, які стають моїми читачами, моїми підписниками, і згодом вони цікавляться, а що ж вона цікавого пише в книзі. І так вони можуть пройти від моєї особистості як бренду до книги, як до продукту, який я презентую. І це так само така доріжка цікавості, коли ми приходимо в школи, в начальні заклади, коли вони підписуються на інстаграм, вони бачать, як це, бачать стиль ведення, і хтось може подумати, о, я так хочу, або mm -hmm. я так не хочу, навпаки, мені це далеко. А комусь цікавлять власне книжки. Ми е, популяризуємо читання так, як ми це бачимо, так? але знову ж таки, ми наголошуємо на тому, що книжки, як і будь-яка творчість, так, це хобі. Тобто це не панацея, яка зробить з тебе суперлюдину надлюдину. Вона відкриє тобі більше горизонтів, так. Але ти не мусиш цього робити. Ти можеш хотіти це зробити. Ми заходимо з боку бажання. Угу. Ну, власне, фестиваль це не тільки про презентації книг, про спілкування з читачами, а можливо, і допомога тим, хто робить перші кроки в літературі, можливо, хтось на зустрічі з вами. Подумаєш, що теж хоче бути письменницею чи письменником, отримує якийсь такий моральний поштовх. З чого у вас все починалося, як захопилися з цим світом літератури, вирішили творити і врешті об'єдналися у такий тандем? Я любив читати дитинства. Я був з тих повних дітей, які в футболі стоять на воротах, яких. ну, Тоді я не знав таке розумне слово булять, але яких понять в школі. Але в мене ще були такі більш. Хороше оточення, і мені дуже подобалось читати. Це не був засіб втечі від реальності, це був засіб. Просто отримати класну історію. Тоді це ще були трошки радянських часів, е, і тоді не так було цікаво дивитися телевізор, е, а книжок було багато mm -hmm. і можна було почитати. І мені подобалося вгадувати інші альтернативні історії, завершення тих книжок, які я прочитав. Зараз це є розумне слово фанфіки, тоді я того теж не знав. І я просто брав тих героїв, які мені сподобалися, і придумав якісь свої історії. Е, слово за слово і. Я продумав складніші історії, цікавіші, потім почав вигадувати якісь свої сюжети. І, врешті-решт, просто почав писати, як і багато хто з нас в ящик, е тішичись, який я класний, які я можу <пухость> класні історії вигадувати. Е і, врешті-решт, е зі мною трапилася Настя, де я показав їй свої твори, вона показала свої твори. І ми почали думати про те, як працювати спільно а далі закрутилося, понеслося, і бабам! <пух> У мене схожа історія, я теж дитинство обожнювала читати, мама моя дуже любила читати. І пам'ятаю, що там, наприклад, тато працював за кордоном, а він надсилав якусь посиличку смаколиків, так яких тут там, наприклад, не було, то а, ми розділяли все, так. Кожен займав своє крісло, таке велике, набирав гору смаколиків і горобних. Mm -hmm. І ми отак змогли зни зникнути просто. Особливо, коли була якась погана погода, тобто не можна було гуляти. Я багато гуляла, в мене було багато друзів завжди, але книжки, і каже Олег, я з ним повністю згодна, вони мені давали не втечу, а ось цю ціка... ще більше цікавих історій. В світі стільки всього цікавого, а книги це ще один метод отримати цього. Просто хочеться взяти, взяти все, все, все. А як почала писати, мабуть, через те, що коли читаєш класну книгу, ти думаєш, о, я би хотів її написати. або... «Хм, Я можу розповісти теж якусь історію, мені теж є що сказати. І ти так поступово починаєш, починаєш, починаєш. йдеш далі, розвиваєшся від маленьких коротких віршиків, коротких історій до великих прозових якихось творів. У мене все почалося з перемоги з коронації. Далі був Львівський жіночий літературний клуб, який запросив мене у збірку. У нас є така серія книг: Лів смаколики, Різдво, Львів Вишні дощі, Львів Пані Панянки. І в цю серію мене взяли, в мене там є кілька оповідань. І вже після цього я почала працювати сольно так само. Пішла в 91-ша книга «Сіль для моря. Вони її одразу ж взяли. Це для мене було теж таким особистим вау. Ми працює, продовжуємо працювати у співавторі з Олегом. Я також дуже чекаю на сольну книгу Олега. Mm -hmm. Вона має роб робочу назву Синдром Віри. І мені дуже подобається початок. Ну, мені, в принципі, подобається, як пише Олег, інакше я б з ним не працювала. І я впевнена, що це буде дуже класна і цікава історія. І ми до вас ще приїдемо, і тут Боже. буде лежати е, мої сольні книги, книжки, наші спільні книжки і сольні книги Олега. Супер. ну ви кажете, що вам часто це запитання ставлять щодо того, як працюється в тандемі, все-таки запитаю, як працюється? Чи буває таке, що ви бачите героя е, за одною сюжетною лінію, Олега зовсім інше, ви дискутуєте, як ось знаходити ці спільні точки дотику? Це насправді цікава історія, нам дійсно це часто задають. Е, і... Тут немає нічого екстра цікавого. На жаль, нам, нам вчора на презентації запиталися, чи є в нас якийсь ритуал, коли ми розпочинаємо писати книгу, і ми задумали, що потрібно мати якийсь ритуал. Ну, бо в нас його немає. Ми просто. Беремо якусь цікаву історію, придумуємо її і думаємо, було б класно, якби було б ось це. Настя каже: а якби ще ось там отаке от додати? А я кажу, а закінчилось би ось цим. Ми це погоджуємо, розплановуємо і починаємо працювати. Я беру якусь одну частину, Настя бере якусь іншу частину. Це може бути розділ, це може бути сюжетна лінія, це може бути просто блок тексту. Ми отак от пишемо різними блоками, потім міняємося, кожен вичитує. Що там інший понаписав, додає своє, знову міняємося. В результаті в нас виходить настільки е, тісний взаємозв'язок, що ми навіть не можемо сказати, хто що написав. Uh -huh. А оскільки ми пишемо подібно, ну, в кожного різні акценти, але в нас метод стиль письма однаковий, е, то і виходить воно більш гармонійно і немає якихось там перепадів чи ще якихось речей. Бо ми користуємося найголовнішим секретом, як писати у співавторстві, і насправді як взаємодіяти з будь-якою людиною, потрібно слухати свого партнера. Це, мабуть, щастя, знайти таку людину, з якою так комфортно творити разом. 12 років дружби цього доводить, ми справді найкращі друзі. І вже ну, Тарас зна... Олег знає мого чоловіка, я знаю дівчину Олега, ми... ми дружимо і в чотирьох, тому числі. Тобто це спільні свята, це спільне часопроводження, спільна робота, спільна творчість. І це дуже класно, коли в тебе є така согласна людина, яка відчуває тебе і в творчому світі, і в реальному світі, що ти можеш з нею поділитися практично всім. І вона тебе почує і зрозуміє: от чути, напевно, це вміння, те, що найбільше ми цінуємо в дружбі, в будь-яких стосунках і в робочих так само. Ефективна комунікація вирішує все, тому що ми хочемо зробити не так, щоб знаєте, от я правий, і угу. я хочу, щоб було так, як я скажу, бо я знаю краще. Я пишу довше. Я там був, а ти там не був. Ні. Ми хочемо зробити, як буде найкраще для сюжету, тобто як буде найцікавіше. І ще в нас є така особлива фішка нашої співпраці в тому, що коли ми пишемо наші блоки тексту, наше першочергове завдання це здивувати свого співавтора. Тобто, бо співавтор є першим читачем твого тексту, і оце бажання здивувати нас щоразу мотивує, не дає якось стояти на місці, чи писати слабко, чи вкладати мало, бо ти завжди мусиш дивувати. Ти завжди бо ти цього хочеш. Оце, напевно, найбільше як в читанні, так і в праці, так і в творчості бажання. Якщо в тебе є бажання, то в тебе буде все. Угу. Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення ще маєте нагоду звернутись до глядачів, можливо, мотивувати тих, хто робить перші кроки в літературі. Ну і тих всіх, хто читає і задумується, чи варто читати. Ну я скажу, скажу просто книги це круто. І якщо ви думаєте, що це не так, просто дайте їм шанс. Візьміть собі 2-3, максимум 5 книг, погортайте їх, прочитайте перші 5 сторінок і зрозумійте, чи для вас книги підходять. Бо нічого поганого є в тому, що ви не читаєте, нічого поганого є в тому, що ви не любите читати. Однак спробуйте. Обов'язково спробуйте, виберіть те, хто вам подобається, те, що вам подобається, дайте їм шанс. І однозначно, якщо ви хочете, наприклад, почати читати так, а це обов'язково мусить бути зараз, це обов'язково мусить бути сьогодні. Для книги потрібен час, і він у вас обов'язково буде. Можливо, це буде далі, можливо, це було вже раніше, і ви вже любите читати. Це нормально, якщо зараз вам цього не хочеться. Це прийде. Або не прийде. В будь-якому випадку це ваше життя, і ми хочемо побажати вам, щоб ви не затуляли реальне життя чимось вигаданим. Але якщо вигадане було в вашому житті, то воно приносило тільки соцільну насолоду. І я, би ще хотів, і я би ще хотів сказати кілька слів для тих, хто тільки починає писати. Всі ми колись писали в ящик, всі ми колись соромилися того, що ми робимо. Не варто завжди пишіть. Відкладайте, відкладайте, повертайтеся через півроку, дописуйте, поправляйте і показуйте свій прогрес своїм друзям, своїм колегам, дітям всім підряд. Тому що найбільша помилка, яку може зробити майбутній письменник, зрештою особа, яка робить будь-що і свій проект, не розповідати про нього. Ніхто не дізнається, що у вас в голові ніхто не дізнається, наскільки ви круті, допоки ви про це не розкажете. І ви будете помилятися, ви будете, вас буде не виходити, вас вам будуть відмовляти. Але якщо вам це подобається, йдіть до кінця. Зрештою, життя занадто коротке, щоб зволікати. Бо письменники це шалено вперті люди. Якщо ви вперта людина, повірте. Ви прийде цей день, коли ви зустрінетесь своєю власною книгою. Як це вийшло у нас, як це виходить у зараз у сотень у тисячах молодих людей. Сьогодні українська література сучасно розвивається шаленими темпами, стільки нових імен не було, і вони з'являються. Це шалено круто. Ми тішимося за своїх колег. Конкуренція здорова конкуренція, навпаки, породжує бажання не змагатися, а робити щось круте, там займати певну нішу, обирати себе. У вас все вийде, будьте впертими. І вам щиро дякую за таку класну мотивацію за те, що завітали до нас у гості. Далі дивуйте і один одного, і читачів. І дійсно чекаємо на презентацію і сольних книг і спільних книг. І думаю, ще зустрінемося у цій студії. Дякуємо нашим глядачам. Нагадаю, ви дивилися програму Віч на віч. Ми спілкувалися із письменниками Анастасією Нікуліною та Олегом Бакуліним. Дякуємо, що були із нами. Читайте, надихайтеся і до наступних зустрічей.